подій України та світу дізнаєтеся в подробицях в студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Довгоочікуваний обмін. Як в Україні та у світі коментують повернення додому наших громадян і коли вдасться обміняти всіх на всіх. Боротьба праці та капіталу. Чи захистить новий закон українських трудових мігрантів? Забути все у ЄС підбивають політичні підсумки року, які події 2019-го запам'яталися найбільше. Свято Гаманця. Скільки коштуватиме зустріти Новий рік у Карпатах і як зекономити на відпочинку? На рідній українській землі додому повернулися 76 колишніх бранців. Напередодні новорічних свят на Донбасі відбувся наймасштабніший за два роки обмін полоненими у форматі всіх відомих на всіх відомих – 127 на 76. Серед них колишні військові, яких незаконно отримували протягом двох, а то й трьох років. Про цей обмін домовлялися лідери нормандської четвірки на саміті 9 грудня в Парижі. Списки полонених до останнього узгоджували і нарешті – квіти, обійми, усмішки і сльози. Сьогодні вночі українських бранців зустріли на Бориспільському литовищі. На їх повернення чекали кілька сотень родичів і друзів, а також президент Володимир Зеленський. Як відбувався обмін, кого звільнили і яка ціна повернення полонених? Про це в матеріалі Олександра Васильченка. 11 ранку КПВВ «Майорське». Обмін полоненими розпочався під наглядом представників ОБСЄ і без присутності українських ЗМІ. Представники ОРДЛО помітно нервують і кілька разів погрожують припинити обмін бранцями. Урешті сторони передають звільнених. Україна віддає 124 людини, отримує 76 полонених, незаконно утримуваних на непідконтрольних територіях. Серед звільнених українців 12 військових і решта цивільні, зокрема 15 жінок. Після перевірки списків бранців доправляють у Харків і далі спецлітаком в аеропорт Бориспіль. Нарешті. То що буде? Нормально. Аеропорт Бориспіль – зал офіційних делегацій. Із 11 ранку на звільнених тут чекають українські і міжнародні мас-медіа. Перед приземленням спецборту на посадкову смугу виводять родичів і друзів. Приїхав і президент Володимир Зеленський. Із затримкою на 2 години о 10 вечора сідає літак з українськими бранцями. Один за одним з військового літака виходять звільнені українці. Вітаються з президентом. Далі довгоочікувана зустріч із родичами. Квіти, сльози, обійми. Мати Сергія не бачила його 3 роки. Через емоції навіть знепритомніла. Давайте я вам попозже відвечу, тому що матері тільки плохо стало. Я не хочу, щоб їй плохо ще сильніше стало. Марину на литовищі зустрічають 2 сини. На непідконтрольній території її ув'язнили на 11 років. У колонії вона відсиділа 2. Її обвинили в шпіонажі на в пользу України, да, і обвинили в сотрудничестве с сотрудниками СБУ, за что местный так называемый суд ДНР огласил ей приговор в виде лишения свободы 11 лет. Усі 2 роки Марина чекала на звільнення. Каже, шанси на швидке повернення були дуже малі. Произошло неожиданно, к нам пришли, пришла юрист в колонию и нас позвали отдельно от всех. И объявили, что не радуйтесь, не 100%, но возможно, вот такое 28 числа будет обмен, и вы поедете. За зраду батьківщині вирок в окупованому Луганську отримала й Олена Суроченко. Ці кадри зроблені під час обміну. На них Олена вбрана у білу ковтину з гербом України. Моя родина одна, і не признаю ні судилище їхнє, ні республіку, не є громадянином. Ну, мене автоматично причислили як громадянам. Це було в Луганську. А це ви сьогодні вранці були у футболці? Да. Максима зустрічає мати і товариш, з яким він сидів у колонії за шпигунство. На вільній землі чоловік не приховує своїх емоцій. От мамулечка моя, яка чекала мене все це час, Олег Ніколаєвич. Я повернувся в кінці 17-го. Так що ми всі вдома, емоції, спасибо, будемо віддихати. Своє перебування у в'язниці при мамі хлопець коментує не дуже охоче. Умови
Ну, сначала подвалы, пытки, а потом на тюрьме уже более-менее. А так, конечно, очень жестко принимают нас там. У колоніях і так званих підвалах спецслужб ОРДЛО за політичними звинуваченнями досі утримують і катують багато українців, констатують звільнені. Для багатьох єдиний зв'язок із батьківщиною – це телевізор у тюрмі. Ловим кілька українських каналів. Если можно, говорите, каждый день говорите, что граждане Украины остаются в подвалах, остаются в плену. Упоминайте, мы ловим каждое ваше слово. За это бьют, за это наказывают, за это забирают телевизор, рвут провода. Мы каждое ваше слово ловим. Проте цей обмін дуже суперечливий. У складі звільнених Росія вимагала видати 5 беркутівців, яких звинувачують у розстрілі 40 активістів на Євромайдані. Напередодні обміну у столиці відбулися протести, а громадськість вимагала від президента не приставати на цей крок. Це складне було рішення, рішення політичне, це правда. Я вважаю, що наші бійці, наші військові, наші журналісти, вони всі є герої. Я впевнений, що для нас пріоритет повернути наших людей. Я з повагою ставлюсь до всіх батьків і родичів, які втратили близьких на Майдані. Ми, на жаль, не можемо повернути тих, кого вже немає. На жаль, ми не можемо це зробити, але ми могли повернути живих. Я впевнений, що це пріоритет. Звільнених українською стороною могло бути більше, заявила представниця України у гуманітарній підгрупі тристоронньої контактної групи Валерія Лутковська. Проте майже півсотні людей відмовилися повертатися на територію ОРДЛО. У нас 17 осіб відмовились переїжджати на територію ОРДЛО. Крім того, є ще близько 30 осіб, які відмовились взагалі брати участь в обміні. Тобто вони знаходяться за ґратами? Ті, звичайно, да, вони продовжують відбувати покарання. В офісі президента запевнили, продовжують роботу для звільнення і встановлення полонених на окупованих територіях Донецької, Луганської областей, Криму і в Росії, щоб і їх повернути на батьківщину. Олександр Васильченко, Сергій Єрьомінко, подробиці, телеканал Інтер. Обмін полоненими в Україні у центрі уваги політичних лідерів на Заході. Як вони відреагували на довгоочікувану подію і що про це пише світова преса? Найгучніші цитати від наших кореспондентів. У Євросоюзі на обмін полонених відреагували відразу ж. У неділю ввечері, попри вихідний, на сайті зовнішньополітичного відомства ЄС опублікували заяву, в якій привітали виконану обіцянку. І водночас закликали працювати ще й над іншими домовленостями Нормандської четвірки – розведенням військ і проведенням виборів на території ОРДЛО. Це хороший приклад реалізації одного із заходів, узгоджених на саміті Нормандської четвірки 9 грудня. Європейський Союз очікує, що сторони продовжать працювати в цьому напрямку. Робота над втіленням заходів, погоджених на зустрічі в Парижі, має продовжуватися. У Брюсселі пильно стежать і за реакцією українського суспільства, тож у заяві згадали і про участь в обміні беркутівців, яких підозрюють у розстрілах на Майдані під час Революції Гідності. Ми беремо до уваги обмін особами, пов'язаними з трагічними подіями на Майдані 2014 року. Очікуємо, що всі звинувачення розслідуватимуть і надалі, а зацікавлені сторони забезпечать притягнення винуватців до відповідальності. Привітали з поверненням українців додому перед святами і в посольстві Франції в Україні. Дипслужба опублікувала спільне поздоровлення від імені Франції та Німеччини, країн-учасниць нормандського формату, завдяки посередництву яких, власне, і відбулися домовленості про обмін. Франція та Німеччина вітають звільнення 76 українських полонених та радіють разом із їхніми сім'ями і всіма українцями. Вітаємо цей новий крок, що є наслідком останнього саміту Нормандської четвірки, і закликаємо сторони виконати всі зобов'язання, взяті 9 грудня на зустрічі в Парижі. Німецький Бундестаг зі свого боку теж опублікував спільну заяву від імені канцлерки Ангели Меркель і французького президента Еммануеля Макрона. Вони назвали обмін довгоочікуваним гуманітарним жестом, що повинен допомогти відновити довіру між сторонами конфлікту. Та нагадали про необхідність працювати, щоб звільнити інших в'язнів. Украй важливо надати міжнародним організаціям, включно з Міжнародним комітетом Червоного Хреста, необмежений і беззаперечний доступ до всіх затриманих і продовжувати пошуки зниклих безвісти.
Сполучене Королівство вітає довгоочікуване повернення українців, утримуваних в Ордло. На масштабний обмін відреагувало посольство Великої Британії в Україні. Заяву у Твіттері, що й на сторони видали одна одні бранців, опублікувала очільниця дипломатичної місії Мелінда Сімонс. Президентові Зеленському довелося зважитися на важкі рішення задля виконання умов угоди, досягнутої на саміті Нормандської четвірки, та для повернення українців, утримуваних в Ордло, додому. Тепер Росія повинна звільнити всіх українських політв'язнів, яких утримує на своїй території та в Криму. Посол Сімонс зауважила, що важливо здійснити правосуддя щодо винних у тяжких злочинах, зокрема у вбивствах на Майдані. Наголошує на цьому і світова преса. Обмін полоненими в Україні збурив інформаційний простір в усьому світі. Про цю подію повідомили передові британські газети і телеканали. Доповнені емоційними світлинами відео, матеріали описують не лише передумови та подробиці самого процесу, а й вказують на високу ціну, яку довелося заплатити Україні за звільнення своїх людей. Хоча щодо подальшого поступу преса скептична. Авторитетне видання Financial Times висловило думку, що конфлікт може перерости у заморожений. Аналітики вказують, що досягти повного миру буде надзвичайно складно з огляду на те, як укорінилися погляди обох сторін. Пишуть про це і європейські мас-медіа. Умови обміну продиктовані Кремлем, вказує французька Фігаро. Ціна обміну полоненими висока. Звільнення підозрюваних у вчиненні злочинів і засуджених в Україні має мало спільного з незалежним правосуддям. Занепокоєння викликає і те, що не звільнили жодного жителя Криму. А правосуддя стосовно причетних до розстрілів на Майдані буде складно досягти, бо в цей процес втрутилася політика, додає німецька газета Tageszeitung і зазначає, що до списку на обмін з боку Ордло не потрапив жоден житель Криму. Інше видання «Шпігель» зокрема відзначає прогрес у спробах української влади покласти край конфлікту, який уже забрав життя понад 13 тисяч людей. Дипломатичні відомства Сполучених Штатів і Канади відреагували на обмін через свої посольства в Києві. У диппредставництві США опублікували заяву на аккаунті в Твіттері. Ось дивіться. Враховуючи те, що безперервна агресія Росії ставить очільників України перед складним вибором, стоїмо на боці наших українських партнерів і багатьох українців, які залишаються в полоні в Росії та в Криму. Схожий текст від посольства Канади в Україні. Це важливий крок. Ми пам'ятаємо про тих, хто залишився в полоні, включно з тими, хто перебуває за ґратами в Росії та в Криму. Очікуємо на їх негайне звільнення. А ось реакція преси стриманіша. The Wall Street Journal у великій статті наводить думки двох експертів – українського і російського. У Києві автор статті почув, що обмін полоненими був найважливішим кроком, запорукою того, що інші домовленості з Росією будуть виконані. А у Москві журналістові газети сказали, що цей обмін є не більш ніж великою подією для тих, хто повернувся додому, але не дає гарантій врегулювання конфлікту. Тобто газета, можливо, мимоволі підштовхує читача до думки, що до вирішення проблем Донбасу ще дуже далеко через різницю між позиціями ворожих сторін. «Нью-Йорк Таймс» називає обмін, що відбувся, останньою ознакою слабкої відлиги у взаєминах між Україною та Росією. У статті також читається натяк, що заручники стали інструментом не тільки для звільнення полонених, а й для досягнення ширших стратегічних цілей. Ну і як би не висловлювалася преса, її оцінки можуть відрізнятися від того, що кажуть тут, у Держдепі, якими є ті настрої, українці почують особисто. Сьогодні підтвердили, 3 січня 2020-го держсекретар Помпео на один день прилетить до Києва. Зустрінеться із Зеленським, міністрами Пристайком та Загороднюком, громадськими діячами. Як повідомляє відомство, Помпео висловиться щодо підтримки суверенітету та територіальної цілісності України і відвідає службу в Михайлівському, щоб вшанувати пам'ять загиблих на Донбасі. Із Вашингтона, Лондона і Брюсселя. Дмитро Анопченко, Ірина Іванова та Олена Абрамович. Подробиці – телеканал «Інтер». Обмін полоненими, про нього довго домовлялися, потім довго дискутували. Зрештою, він став найбільш очікуваною подією в Україні наприкінці поточного року. В опозиційній платформі «За життя» вітають українців з поверненням додому та вже готові працювати над новими викликами задля встановлення миру в Україні. Наша позиція не змінилася. Вот обмен пленными, разведение войск, выполнение Минского формата – это шаги все к достижению мира в стране, чего хотят все люди. Возврату территории людей домой в Украину. И то, что пленных поменяли, безусловно, это плюс. Наша политическая сила давно этим занималась. И хорошо, что это продолжается. Хотелось бы закончить действительно, чтобы все пленные вернулись домой. Но еще важнее то, что дальше политический процесс урегулирования
с внесением изменений в Конституцию по поводу закона об особом статусе, принятие закона об амнистии, это все следующие шаги, которые позволят реально прийти к миру в стране. Мы за это, у нас открытая, честная и понятная позиция, мы всегда выступали за нее и будем дальше так действовать. На продовження врегулювання ситуації на Сході чекають усі українці, та найбільше у зоні конфлікту. За останню добу на Донбасі ворог двічі порушував режим тиші. Про це повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Проти оборонців діяли снайпери противника. Більше про ситуацію на передовій розкаже Ігор Лаванок. СПГ, ну, дуже рідко, ну, в основному 128 тобі прилітають такі. Свіжі вирви, осколки та залишки від мін і гранатометних снарядів. Ось такий вигляд тут має перемир'я. Передова на Світлодарській дузі. З окопів і бліндажів без потреби армійці не виходять, адже тільки земля рятує від смертоносного металу, а ворог ним рясно вкриває українські позиції. Фактично кожен день. Кожен день. Не було такого дня, щоб не було ніяких прострілів, ніяких подарочків від них. Так кожен день. І бійці кажуть, стріляють по них зовсім не трактористи чи шахтарі, а досвідчені військові артилеристи, у яких днями ще й ротація відбулася. Міни кидають класичним способом. Вони стріляють в основному в шахматному порядку і визначають, де наша позиція знаходиться. Ну, в шахматному порядку попасти легше в позицію іменно. Вони от приїхали, помінялися. Ми їх не троємо не раз. Починає з крупокаліберного. Українська сторона спільного центру з контролю та координації питань припинення вогню повідомляє, за минулий тиждень супротивник 8 разів не допустив патрулі спостерігачів ОБСЄ на непідконтрольній Україні ділянки лінії розмежування. Хлопці в окопах тому не дивуються. Кажуть, цими днями з того боку вони постійно чують гуркіт моторів важкої військової техніки, а її за всіма угодами треба було вже відвести. Да, гул техніки постійний вчора, цілий день. З самого рання і до вечора. Що за техніка? Ну, гусянка, більш тяжола техніка. От і все, їхні договори. Техніка постійно у них там, їздить. Причому гусянічна. І таке, ну, крупне. Що таке, ну, іменно савочки, скоріше всього. Тож у розмові щодо перспектив чергового всеохопливого перемир'я бійці на передовій лише кепкують і тримають зброю на поготові. Да ні, який мир. Його, з їхньої сторони його ніколи не було і не буде. Це однозначно, що який мир. Із Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Ігор Щепет, подробиці телеканал Інтер. Понад 5 мільйонів українських трудових мігрантів зустрічатимуть Новий рік за кордоном. Чи не щодня кожен із них стикається із несправедливістю з боку роботодавців? Захистити права працівників взялися в парламенті. Відповідний законопроект можуть розглянути одразу після свят. Про що саме йдеться у документі, знає Олена Зоріна. Ось обі. Отак, і переїхали обі. Він поїхав на заробітки до Німеччини, але замість грошей привіз купу проблем. Алій Салидінов до невеличкого шахтарського містечка Марганець уже за місяць повернувся з порваними зв'язками на обох ногах. Нещасний випадок на виробництві, але чоловік упевнений, усе підлаштували. Ззаді я не очікував просто. Доганяє мене кара, гружена ящиками цими. І збиває удар ззаді по ахіловим, наїжджає на мене і до самих колін. Проблеми почалися ще в Україні, коли звернувся до фірми, яка обіцяла роботу. Заплатив посередникам 1200 євро, та замість візи отримав дві відмови. І гроші фірма не повернула. Я не пообіцяли в течение двох місяців відправити мене за границю. Тобто у мене мінус 600 євро, 5 місяців. Я просидів і убавив у розбитого корита. Посередники запропонували інший варіант, менш легальний, але, як запевняли, більш надійний. Они делают нам югославские ID-карты, литовскую фирму нас устраивают типа на работу, а оттуда мы как будто командированы в Германию. Так він і ще кілька українців опинилися на німецькому сортувальному заводі «Тари». Працював понад 12 годин щодня. Ставлення роботодавця, каже, як до рабів. За місяць грошей так і не отримав, як і договору чи страхового поліса. Додому після травми повертався власним коштом.
сотні випадків, коли компанії, отримавши ліцензію Мінсоцполітики, спокійно ошукували людей, а потім зникали. Беруть від 100 доларів до 3-5 тисяч доларів. Історія Аліни – виняток, а лише доповнення сумної статистики, підтверджують представники профспілок. І зі своєю проблемою мігрант, як правило, лишається сам на сам. Практически каждый трудовой мигрант сталкивается с нарушением своих прав в Европе, начиная от там, невыплаты заработной платы, заканчивая какими-то унижениями, принуждениями. Фирмы-посередники процветают. За ваши гроши ладні відправити в будь-яку точку світу. Ось сайт однієї з таких агенцій. Робота у Швеції, Польщі, Німеччині та інших країнах. Пропозицій повно. Я намагаюся працевлаштуватися в Ізраїль. Менеджер Катерина одразу попереджає, завдання не з легких – і гарантій жодних, але все можливо. Виїжджаєте туди як турист, оформляєте статус біженця. По статусу біженця будете мати право знаходитися на території країни, але не працювати. Тобто працювати ви при цьому будете неофіційно. 12 тисяч гривень. Це не туристична, це туристична путівка, не віза. Та головне – пройти кордон. Як це зробити, обіцяє навчити так само по телефону. А про самі вакансії, каже, дізнаюся вже на місці, тобто в Ізраїлі. Саме проста схема – запропонувати українцям роботу за кордоном, якої не існує, заробітну плату, яку українець там не зможе отримувати. І, звісно, пропонують роботу в країнах, куди українці взагалі не можуть потрапити. Працевлаштування в Норвегії, Фінляндії, в Нідерландах. Аби не бути ошуканими, в асоціації пропонують захистити права трудових мігрантів. Відповідний законопроект уже зареєстрований у парламенті. Насамперед, кажуть, треба навести лад із компаніями-посередниками, які відправляють людей на роботу. Ринок відкрити для всіх, але правила гри змінити, аби ті не заробляли лише на обіцянках. Відмінити ліцензію, максимально спростивши вихід на цей ринок того бізнесу, який хоче тут заробляти гроші. І при цьому заборонити компаніям-посередникам брати гроші з українців при працевлаштуванні за кордон. В усьому світі за працевлаштування, за послуги компаній по працевлаштуванню сплачують саме роботодавці. У профспілках упевнені, це гарантій заробітчанам не додасть. Ба більше, кажуть, законопроект скасує відповідальність фірм-посередників. До проблеми варто підходити більш комплексно, приміром, запровадити спеціальну програму на державному рівні. В цій законодавчій ініціативі під дуже красивим названням «Защита прав трудових мігрантів», ну, ні слова нету о самой защите трудових мігрантів. Там є о зміні условий ліцензування, о штрафах для агентств. Це все зв'язано з можливим переділком ринку. Дискусія у парламенті щодо законопроекту може розпочатися вже після Нового року. Але українці з правами чи без і далі рвуться працювати у Європу. Про це свідчать дані останніх соцопитувань. 60% молоді у віці 18-29 років готові або хотіли би поїхати на заробітки за кордон. 50% найбільш активної категорії 30-40 років хотіли би поїхати на заробітки за кордон. Вибір країн є традиційним для українців. В першу чергу це Німеччина та Польща. Я наклеюю це спеціально, даби люди, які збираються теж за границю на роботу, добре смотрели відзиви про фірми, даби не попасти в рабство за границю. Алі, який постраждав від закордонних заробітків, не чекаючи на захист держави, розпочав власну кампанію проти шахраїв. Розклеює листівки із даними фірми-посередника, що його ошукала, аби інші мігранти його помилок не повторили, аж надто гіркий досвід отримав. Олена Зоріна, Олена Менделюк, Євгеній Камінський та Сергій Килимник. Подробиці телеканал «Інтер». Кліматичні протести, сварки через НАТО та прихід до влади нових політиків у ЄС підбивають політичні підсумки року, що минає. Які події запам'яталися європейцям і чого чекають від 2020-го, розкаже Олена Абрамович. 2019-й запам'ятався масштабними кліматичними протестами. У Брюсселі майже щоп'ятниці близько 50 тисяч дітей і дорослих виходили на марш. Відбувалися такі самі акції в багатьох інших столицях. А шведська школярка Грета Тунберг, яка започаткувала екологічний рух, стала людиною року за версією впливового американського журналу «Тайм». Чимало з вас занепокоєні, що ми прогулюємо уроки. Але я запевняю, ми повернемося в класи, коли ви дослухаєтеся до нас і дасте нам майбутнє. Хіба ми багато просимо?
За рік Грета побувала на мітингах у своїх однодумців чи не в кожній європейській країні. Зустрілася з папою Римським у Ватикані, виступила і в Європарламенті у Страсбурзі, і на Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. Вирубування лісів, токсичні викиди в повітря, вимирання комах, знищення дикої природи і забруднення океану – це все катастрофічні тенденції, що прискорюються способом життя тут, у нашій фінансово щасливій частині світу. І вважається, що ми маємо право продовжувати це робити. Жити екологічно стало модним у ЄС. За зелені партії виборці голосували охочіше, а в Бельгії, в одному з регіонів, вони навіть уперше в історії отримали більшість. Екоініціативи і серед пріоритетів нової очільниці Єврокомісії – Урсули фон дер Ляєн. Вона пообіцяла нову європейську «зелену угоду». Я хочу, щоб зелена угода стала знаком якості Європи. Ми зобов'язані стати першим у світі кліматично-нейтральним континентом. Тим часом французький президент Еммануель Макрон припинив говорити про Паризьку кліматичну угоду. Вона втратила актуальність через відмову долучитися американського президента Дональда Трампа. Натомість Макрон взявся за реформування Євросоюзу. А ще заявив про смерть мозку НАТО і про необхідність перезапуску відносин з Росією. Це спричинило таку алергетичну негативну реакцію країн зі східного флангу – Балтійських, Польщі, Румунії, а зрештою Німеччини, що раптом Німеччина і США організували святкування трансатлантичних відносин у Берліні як реакцію на слова Макрона. Хоч би там що, а критика французького президента спонукала країни НАТО серйозніше подумати про зміни. А от щодо російського питання, то тут Макрон дослухався до колег. І це хороші новини для України. Демонстрацією цього став нормандський саміт у Парижі. Тож попри загрози, суперечності та непевність, які нависали над Євросоюзом всередині 2019-го, завершився рік доволі позитивно. Як для Євросоюзу, так і для відносин України з ЄС. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Відносини з Україною стали темою для іншої резонансної події року – можливого імпічмента Дональда Трампа. І колишній віцепрезидент США Джо Байден погодився свідчити у цій справі. Таку заяву він зробив на зустрічі з виборцями. Наступного року у США відбудуться президентські вибори. Байден – кандидат від демократів і суперник Трампа. Питання імпічменту очільника Сполучених Штатів порушили саме через його прохання до українського колеги Володимира Зеленського розслідувати справу проти Байдена в Україні. Нижня палата Конгресу вже оголосила недовіру президентові. У січні імпічмент Трампа розглянуть у Сенаті. А справа колишнього прем'єр-міністра Хорватії Йоваса Надара вже вирішена. Колишнього урядовця засудили до 6 років ув'язнення за хабарництво. Його звинувачують в отриманні 10 мільйонів євро за дозвіл на видобування нафти для приватної фірми. Угоду уклали 10 років тому, коли Санадер очолював уряд. У 2010-му він утік до Австрії, звідти його екстрадували. Торік засудили до 2 років ще в одній справі. Нині політик відбуває покарання у в'язниці. Від політичних підсумків до научних відкриттів. Ізраїльські медики зробили революцію у лікуванні гепатиту С. Це важке захворювання, щорічно забирає життя сотень тисяч людей, і раніше його вважали майже невиліковним. Нові препарати, розроблені вченими, тепер забезпечують повне одужання. Більше про це у сюжеті. Ласкавий убивця. Так гепатит С називали у світі за його здатність маскуватися під симптоми інших хвороб і дуже повільний плин захворювання. Вірус може тліти в організмі буквально десятиліттями, а потім призвести до важких уражень печінки і смерті пацієнта. 150 мільйонів людей у світі інфіковано вірусом гепатиту С. Понад 350 тисяч помирає від нього щороку. Точніше, помирали, адже тепер вірус навчилися лікувати. Ізраїльські вчені створили ліки, здатні зупинити лагідного вбивцю. Відтепер гепатит С перестає бути смертельним вироком. Раніше ймовірність успішного лікування з колишніми медпрепаратами була близько 50%. Ми досягли показника 90 і більше відсотків. При цьому вдалося прибрати безліч важких побічних ефектів, які ускладнювали лікування.
Більш того, виявилося, що нові препарати не викликають вторинних ефектів, які раніше можна було порівнювати із побічними діями хіміотерапії. Іноді через них доводилося скасовувати лікування, що прирікало хворого на вірну смерть. Скоротилися терміни. Раніше це був щонайменше рік, а тепер 6 місяців. Говоримо про те, що не буде більше нанесен вред печені, і навіть той вред, який вже нанесен, він часто проходить регресію, тобто він часто улучшається після ізлічення гепатиту С. Це справжня революція. Тепер не потрібні дорогі крапельниці. Пацієнт просто приймає таблетки, робить сам собі уколи уже готовими шприцями і живе звичайним життям без особливих обмежень. Чи не першою у світі, хто повністю вилікувався від гепатиту, стала голівудська зірка Памела Андерсон, яка пройшла лікування у Тель-Авіві. Тепер терапія вже не експериментальна. В Ізраїлі вона входить у страховий пакет, і вже десятки тисяч людей, які отримали її, визнані здоровими, у тому числі ті, кому не допомогли попередні схеми. Теми лікування. Антон Готліб, Сергій Услендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу Інтер. Уже 10 вогнеборців загинули в Австралії. Понад 2 місяці на континенті борються з масштабними пожежами. До бригади долучилися тисячі волонтерів. Досі вони працювали безплатно, лише днями прем'єр пообіцяв грошові компенсації. Про тих, хто ризикує життям, рятуючи домівки від стихії, дивіться у сюжеті. 41 градус за Цельсієм. Ні краплини дощу, натомість вітер. У таких умовах із вогнем у Австралії борються пожежники-волонтери. Озброєні сокирами і граблями, вони виявляють осередки займання в лісах і на полях навколо рідних міст і селищ. Ось тут під компостом ще тліє. Треба загасити, інакше займеться сухе листя на поверхні. Працювати виходять здебільшого у позаробочий час, у відпустці і навіть на свята. В одній бригаді люди різного віку та професій. У мене вже онуки підростають, але в нашій службі є і 20- і 70-річні. Це мені й подобається найбільше. Усі піклуються про спільноту і підтримують одне одного. Я на пенсії, тому хочу полегшити життя молодим, у яких сім'ї, робота, кредити. У них повно проблем, тому я працюю, поки маю здоров'я. Однаково комусь же треба це робити. Таких, як Ян і Джудіт, понад 70 тисяч майже в усій Австралії. У Ендрю Хейна двоє дітей і дружина. Доки чоловік працює понаднормово, Кейт удома підготувала все для швидкої евакуації, якщо вогонь таки дістанеться житла. Коли Ендрю не вдома, намагаюся не думати, як він там, чи все добре. Спакувала сумку з документами і сімейними фотографіями. Раптом що? Ми поїдемо в Сідней. Кейт каже, що пишається чоловіком і його внеском у захист громади. Бо за ризик життям пожежники-волонтери майже нічого не отримують. І самі скромно говорять не про гроші, а про ставлення оточуючих до себе. Напевно, найбільше ми цінуємо вдячність. 10-річний школяр подарував мені листівку з написом «Спасибі». Тому, знаєте, я йду приборкувати пожежі, бо хочу цього. Тому все, що мені потрібно, це проста подяка. Австралійці борються з вогнем уже 2 місяці. Врешті прем'єр-міністр оголосив, волонтери отримують грошові компенсації від 300 до 6 тисяч доларів. Окрім того, найманим працівникам за понаднормову роботу запропонують додаткові відпустки. Поки спека б'є температурні рекорди на всьому континенті, надзвичайники кажуть, пожежі поширюються, тому допомога від кожного аж ніяк не завадить. Катерина Єрісєєва, подробиці, телеканал Інтер. Не завадить допомога і учням школи в селі Поглибляк на Черкащині. 3 роки тому навчальний заклад оптимізували, старшокласники перевели навчатися в сусіднє село. Тепер черга дійшла і до школярів 5-9 класів. Тут має залишитися тільки молодша школа і садочок. Батьки дітей і вчителі проти таких реформ і вже готові виходити на масову акцію протесту, продовжать мої колеги. Семикласники Поглибляцької сільської школи тільки-но почали вивчати хімію. У класі всього 6 дітей, тому уваги викладача вистачає всім. Та з нового року для учнів і викладачів усе може кардинально змінитися. З'явилась інформація, що школу оптимізують. Школярів із 5 по 9 класи мають перевести до опорного навчального закладу в сусідню Бужанку. Діти нервують від таких нововведень. Треба пристосуватися до навчання іншого. Друге середовище і другі учні, треба до них звикнути.
3 роки тому повноцінна Поглибляйська школа офіційно стала філією опорного навчального закладу села Бужанка. Туди перевели учнів старших класів. Коли місцеві жителі дізналися, що й на середні класи чекає така ж доля, мало не зчинили бунт. У Катерини 4 дітей, 2 з них уже школярі. Жінка проти такої реформи, адже Бужанська школа за 20 кілометрів звідси. Зараз вони встають у мене о 7-й годині, в 7:30. Ну, інколи ж жаліємо дітей, будемо пізніше, і вони на місці, школа тут на місці. Якщо переведуть у Бужанку, дітям доведеться о 7:00 вже стояти, чекати автобус. Якщо він запізнюється, це дитина стоїть на морозі, на дощі, будь-на чому, і чекає, поки приїде автобус. Відстань не єдина проблема, каже завідуюча філією. Бужанка вже давно є частиною об'єднаної територіальної громади. Однак село Поглибляк до неї не входить. Будівлю місцевої школи ОТГ орендує. І якщо її остаточно оптимізують, село залишиться без повноцінного навчального закладу. У нас було 180 дітей, потім почали зменшуватися. Оце вже буквально 2 роки назад було до 90 дітей, це у нас дитячим садочком. А зараз 47 із дитячого садочка, 60 дітей. Чомусь таки прийняли закон, що потрібно, щоб було не менше, як 100 дітей. Але вони розуміють чи не розуміють того, що в сільській місцевості, де немає чи не буде школи, то тих дітей не буде вже. У Бужанській ОТГ пояснюють, у Поглибляцькій філії вони й самі зацікавлені. Тутешня опорна школа вкрай перевантажена. Хоча чутки про оптимізацію філії до рівня молодшої школи не безпідставні, каже голова. Зараз усе залежить від рішення, яке приймають у профільному міністерстві. Там планують збільшити дозволену кількість учнів у класах. Ви знаєте, що є проекти рішень Кабінету міністрів, проекти Міністерства освіти. І зараз напрацьовуються законопроекти, де може бути зменшена кількість чи збільшена кількість учнів у класах. От яке рішення приймуть, так і будемо приймати ми рішення. Разом із тим, у 2020-му оптимізовувати філію ОТГ не збирається. На її утримання в бюджеті громади гроші все-таки заклали. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаська область. Казковий Новий рік в українських Карпатах. Скільки коштуватиме таке святкування? Наша Жанна Дочак приїхала місцевими садибами та колибами, аби дізнатися, як зустрічати 2020-й у горах і не збанкрутувати. Секрети гірського відпочинку в її сюжеті. Яремче – прикарпатська туристична мекка, улюблене місце відпочинку багатьох українців взимку і особливо на свята. Де зупинитися – вибір величезний – від дорогих готелів до затишних сімейних садиб. Ми відкриті для всіх. Невеличкий готель-садиба в передмісті Яремчого на 9 номерів. Тут є і двомісний стандарт, і сімейні – на 5 людей. Самою основною родзинкою є це те, що все в гуцульському стилі. Нема там тих ремонтів, є все з дерева, все натурально. У кожному номері справжній камін. А це наш великий двохкімнатний сімейний номер. Тут можна поселити навіть 5 чоловік, тому що диван розкладається, є односпальне ліжко. Є камін, який працює, робочий камін, і вихід на терасу. І тут є спальне, двохмісне спальне ліжко, ще одна кімната з двохспальним ліжком, телевізором і також є вихід на терасу. Ціна за ночівлю від 750 до 1250. На період новорічних свят вартість зростає вдвічі. Коштує номер 2500 гривень в сутки, зараз новорічний період. І відповідно в різні періоди часу ціни міняються. Не входять сніданки у проживання. Це просто ціна за номер. Ціновий бум у Карпатах із 25 грудня по 5 січня. Туристів у цей час більшає. У цьому готелі всі кімнати на Новий рік заброньовані ще з жовтня. Гості з Харкова, Києва, Молдови, Румунії та Білорусі. Зустрічати прихід 2020-го будуть весело, запевняє господар. Святкова програма насичена, жива музика, тамада, конкурси і танці. Гуляти планують від 9-ї вечора до останнього клієнта. У нас зазвичай такі різні конкурси. Буває там і мумія, і ще якісь, такі різні, такі цікаві зовсім. І фантики витягують, там і співають, і анекдоти розказують. Якщо гості себе будуть гарно поводити, то ми запросимо сюди або Миколая, або Діда Мороза Снігурочкою. І які будуть більше такі гості, активніші, то ми їм, звичайно, зробимо якісь і подарунки дуже прекрасні, які вони запам'ятають. Та головний акцент роблять, звісно, на кухні. І вона буде гуцульською. Викласти за новорічний вечір доведеться 1800 гривень. У цій колибі в новорічну ніч також буде аншлаг. Галина Якушко, Жанна Дочак, Зиновій Автанас. Подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область.
Пташі на аншлаг зараз спостерігають на Буковині. Майже 100 лебедів-шипунів злетілися туди на зимівлю. Птахи перечікують морози, бо саме там є унікальне озеро з теплими підземними джерелами. До пернатих красенів навідалися і наші кореспонденти. Ці озера, що в селі Чорториє, лебеді-шипуни облюбували ще у 80-х. Зліталися звідусіль. Коли помер Іван Миколайчук у 1987 році, з тих пір і лебеді з'явилися на цих озерах. Це була перша осінь, коли лебеді вперше перезимували зиму. Місцеві ставки так полюбилися птахам через теплі підземні течії. Вода тут не замерзає навіть у найлютіші морози. Птахи летять цілим вирієм із сусідніх країн. На це вказують кільця на лапах пернатих. На цих водоймах виявляли лебедів-шипунів з різними кільцями. В першу чергу це з Польщі, Гданськ, північ Польщі, звідти, з Балтійського регіону. Ну, летять сюди південніше. Лебідь відлітає кудись південніше лише тому, що немає де зимувати. Немає відкритої води і немає доступу до їжі. Птахи гуртуються групами. Це допомагає їм не замерзнути. Крилами і лапами лебеді буквально подрібнюють кригу на воді. Вони, значить, плавають на одній місці, там спасають півтора-дві садки тої території, постійно бурляють, щоб не дають води замерзнути. Коли були крепкі, сильні морози, приїжджали МЧС, включали насоси, і насос качав воду по кругу, допомагав їм. Харчуються шипуни переважно водоростями. Та в холодну пору цього птахам недостатньо. Їх доводиться підгодовувати. В обласній екологічній інспекції виділили 10 тисяч гривень на закупівлю зерна. Щодня доросла особина з'їдає до 400 грамів пшениці. В день ми згодовуємо приблизно на даний час 40-50 кілограм. Як холода, то буває 100-150 кілограм. Вигодовуємо лебедів. Зараз тепліше, вони мають водорослі, то ми трошки менше даємо зерна. Економимо. Спостерігати за зграєю задоволення, розповідають місцеві жителі. Кажуть, у лебедів, як і в людей, свій характер. Вони норовливі та іноді навіть агресивні. До того ж, на одному озері може бути лише одна пара. Якщо вже на ставок великий, то якщо ця територія їхня, вони нікого не пустять. Ні дику качечку. Вон парочка теж. От бачите, вони собі привикли ціле літо жити разом. Ні качку, ні лисуху, вони то все відганяють. Цьогоріч у пернатих вилупилося 9 лебеденят. Їх помітно за сірим окрасом. А із настанням морозів у Чортори очікують до 200 граційних красенів. Артем Антоненко, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга. Подробиці телеканал Інтер. Чернівецька область. Як від аномальних холодів рятуються індійці, де упіймали крокодила-убивцю та хто став наймолодшим мільярдером у світі? Про це та інше далі в нашому огляді. У Франції 97 людей провели 2 години на поламаній канатній дорозі. Сталося це на гірському курорті Сере-Шевальє, що в департаменті Верхні Альпи, на висоті 2200-2500 тисячі над рівнем моря. Причиною став технічний збій. Лижників довелося евакуювати за допомоги гелікоптера. Усіх заручників полонки неушкодженими спустили з 10-метрової висоти. Аномальний холод скував Індію. Подекуди температура сягнула небувалих для цієї місцевості мінус 28 градусів за Цельсієм. Незвиклий до таких вибриків погоди місцевий люд гріється як може. Просто на вулицях розкладає багаття. Зниження температури принесло ще одне лихо. Густі тумани опустилися на столичний регіон. Через погану видимість уже повідомляють про загиблі 6 людей. 3 загинули у мінівені, що з'їхав із дороги у канал. Задля безпеки перевезень владі довелося скасувати кілька авіарейсів і внести корективи в розклад руху поїздів. В Індонезії упіймали 5-метрового крокодила-вбивцю. Гігантську рептилію підозрюють у заподіянні смерті щонайменше 2 жителькам острова Сулавесі. На думку зоологів, агресивний плазун, який скуштував легкої здобичі і надалі нападав би на людей. Операцію з відлову організували поліцейські і рибалки. Тепер небезпечного хижака відправлять у центр охорони природи. Фахівці зазначають, велетенські рептилії почали з'являтися поблизу населених пунктів через зміни погодних умов, а також через вторгнення людей в їхнє середовище проживання. У Нігері провели перший в історії марафон. 20 атлетів о 7:30 ранку стартували на дистанції 42 кілометри. Бігли пустелею під наглядом військових і поліцейських. Солдати захищали спортсменів від можливих атак джихадистів. Протягом останнього року бойовики активізували діяльність у країні. Організатори марафону провели захід під гаслом «За мир». Так хочуть подолати ізоляцію регіону та показати його переваги і місцевим, і туристам.
Мільярдерка у 22 роки. Агенція Bloomberg назвала американську модель Кайлі Дженнер наймолодшою у світі власницею статків з 9 нулями. Окрім зйомок для глянцю, красуня уславилася участю у реаліті-шоу «Сімейство Кардашян». Також вона заснувала косметичну компанію Kylie Cosmetics, а згодом продала половину її акцій за $600 мільйонів. У Непалі провели конкурс краси серед слонів. Тіла учасників прикрасили малюнками та незвичайним педикюром. Для участі у цьому дійстві 5 гігантів із різних частин країни готували півроку. Фестиваль велетнів на південному туристичному курорті Саураха відбувається вже в 16-те. І цього року він зібрав рекордну кількість глядачів. Під музикою і в костюмах у Мадриді відбувся щорічний парад із собаками. Кілька сотень чотирилапих красувалися вулицями іспанської столиці разом із власниками. Так містяни і активісти закликають владу збільшити покарання за злочини проти тварин. Нині найбільший термін ув'язнення – 1,5 року. Такий термін у Іспанії відбувають умовно. Також іспанці вимагають, щоб їм дозволили разом із улюбленцями їздити громадським транспортом, гуляти в парках і на пляжах. Мюнхенський єпископ благословив вісників Різдва. 580 хлопчиків і дівчаток у святковому вбранні вирушили по домівках з важливою місією – нести містянам добру звістку про народження Христа. Вони співають та пишуть крейду вітання на дверях. На думку священнослужителів, такі поздоровлення нікого не залишать байдужими. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності UA в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.